Підсумки року підбивають і у Великій Британії. І головна подія там, звісно, завершення тривалого розлучення з Євросоюзом. Остаточний Брекзит відбувся за годину до Нового року. І як тепер живеться країні, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Українець Віктор став першим водієм, який перетнув кордон Британії та ЄС у перші хвилини після Брекзиту. Розлучення Лондона та Брюсселя для нього означає більше бюрократії. Потрібно заповнювати додаткові форми і документи. Але головне – знати наперед, як змінилися правила в'їзду і сумлінно виконувати всі вимоги. Жодних проблем не виникло. Я показав негативний тест на коронавірус. З товарами та документами було все гаразд. Ані затримок із документами, ані заторів на кордоні. Нова система контролю впоралася на відмінно. Щоправда, чимало далекобійників вирішили не вирушати в дорогу одразу після Брекзиту, побоюючись хаосу та непорозумінь. Уникнути затримок вдалося й на залізниці. Французька митниця додатково працевлаштувала понад 700 прикордонників, щоб впоратися з Брекзитом. Також ми застосували інноваційні технології, адже за кількістю візитів британці на 6-7 місці. Нові правила і для туристів. Якщо подорож до ЄС триватиме довше, ніж 90 днів, потрібна віза. Знову доведеться платити за дзвінки в роумінгу, ускладниться й прикордонний контроль. Тепер британці стоятимуть у черзі з українцями. Громадяни Великої Британії більше не зможуть користуватися електронними воротами. Їм доведеться стояти в черзі разом із громадянами тих країн, які не входять до ЄС. Щоб уникнути нових обмежень, чимало британців продовжують шукати європейське коріння. Серед них навіть батько прем'єра Бориса Джонсона. Пан Стенлі – француз по материнській лінії. Тож він збирає документи для отримання французького паспорта. Як колишній член Європарламенту та Єврокомісії, Джонсон-старший був проти Брекзиту, хоча продовжував підтримувати сина, головного ідеолога виходу з ЄС. Якщо Стенлі Джонсон має право подати на французьке громадянство та хоче залишитися громадянином Європи, ми розглянемо цей запит. Я вважаю це знаком, що чимало британців продовжуватимуть любити Європу. Це вперше в історії Євросоюз не приєднав, а втратив країну. І в Брюсселі не приховують розчарування з цього приводу. Утім, Європа нарешті може зітхнути з полегшенням. Чотирирічна епопея з Брекзитом добігла кінця. Антиєвропейські настрої у Британії – це давня історія. Вперше про Брекзит тут заговорили вже через 2 роки після приєднання до ЄС. І ці розмови не стихали майже півстоліття. Завдяки цьому Лондону вдавалося виторговувати особливі умови членства, як-то збереження власної внутрішньої валюти та відмова від Шенгену. Але євроскептики таки домоглися свого. І 2021 стане першим роком для Лондона за межами Євросоюзу. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».